Вітаю, друзі! Хоча відверто вітати нема з чим. Я, коли дізнався про прильот балістики по виставці зброї, там, де були дрони, антибалістичні устрої і все інше, я задумався, як таке могло бути. Я навіть не знав, як це коментувати. Перший коментар офіційний, більш-менш, який я почув, це, що Росія завдала дуже серйозного удара по одному з полігонів, де проходила виставка озброєння. Маємо загиблих та руйнування. Про це заявив першим засновник компанії виробника збройної оборонної продукції First Contact Валерій Боровик. Майже миттєво після цього з'явилася реакція від Гната. Це був не полігон ЗСУ, а приватний спортивний комплекс. Це Гнат про удар в Київській області. Перше відчуття – зразу зняти з себе відповідальність. Але, знаєте, ми тільки розібралися з тим, що шикування на полігонах та інших локаціях – це смертельна загроза. Як тепер бачимо, що проведення, нормальна ситуація – це проведення виставки озброєння під час повномасштабної війни на полігоні або там в клубі, неважливо, з анонсом в інтернеті і з онлайн-реєстрацією. Я не знаю, може ще було поштовим повідомленням росіянам повідомити, де це відбувається. Бо знайти все це для звичайного синтера не складно. Більше того, росіяни, скоріше все, це і зробили. Саме тому прильот, саме тому така величезна кількість загиблих і поранених. Мене цікавить в цій ситуації багато чого. Але перше, що я побачив, зразу одночасно після Гната, інші теж почали казати: ми не були організаторами, ми не давали дозвіл, ми не знаємо. Дитяча позиція, коли ніхто не хоче нести відповідальність, жодної людини. І взагалі ця ситуація показала ще один момент. Майже еталонний цинізм і некомпетентність. Розповісти? Будь ласочка. Коли колишній радник екс-міністра оборони Михайла Федорова, а тепер радник президента Зеленського, Флеш, видав декілька дописів, він якраз і показав, яка справжня сутність цієї команди. Піар і спроба похайпувати. Спочатку він вирішив хайпонути і після трагедії на виставці написав, що з ним, з його командою все ок. Потім пояснював, це не так мене зрозуміли, це я для своїх друзів написав. Для своїх друзів ти можеш написати повідомлення. Коли зі мною було щось не ок, або навпаки ок, і я був там, я особистих писав. Коли ти знаходишся в епіцентрі подій, то ти пишеш, що з тобою все ок. А коли ти там не причетний, то навіщо? Щоб тобі сказали: хлопче, супер, що ти вижив. А потім, коли йому напихали по повній про те, як можна було взагалі йти на цю виставку, якщо вона в зоні підльоту балістики, і була реклама з анонсами в інеті, то він вимушено здав назад. Тут на задньому фоні грає класичний шансон «Що ж ти, фраєр, здав назад». І вимушено зізнався, що не їздив на цю виставку через ризики. Тож сам не поїхав, бо це навіть небезпечно, але про інших не подумав і навіть публічно не попередив інших. Бо що з ним все окей, він написав. А про те, що небезпечно їхати на цю виставку, він чомусь посоромився написати. Навіщо там думати про інших? Або взагалі, чого він навіть не спробував відговорити організаторів від проведення виставки через небезпеку. Ба більше того, він міг звернутися до президента. Він його радник. Так, він вже перебіг від команди Федорова до команди Зеленського. Тому що там всі такі, вони дуже швидко шукають, де б їм було краще. І тут найцікавіше, він не намагався звернутися до президента, бо інакше б ми побачили реакцію. Бо невже президент байдужий і сказав, хай їм грець, хай проводять. Він не звернув його увагу. Для тих, хто каже, а що він з ним на зв'язку? Да, радники президента з ним на зв'язку. Якщо для вас це дивина, то саме так.
Радник міг звернути увагу президента, радник міг показати президенту в небезпеку, радник міг сказати, що пане президенте, ну щось робить. Президент звертається до СБУ і потім ситуація виправляється. Для тих, хто каже, президента нема повноважень забороняти проведення виставок. Президента нема повноважень призначати або знімати прем'єр-міністра. Нема повноважень виходити і казати, все, Юля йде, а далі Корецький буде. Нема, це порушення Конституції. У президента нема таких повноважень, але це він робить. У президента нема повноважень призначати виконуючого обов'язку міністра оборони. Перший зам виконує це. До речі, міністра закордонних справ теж. Президент порушує Конституцію постійно, але про це тільки хтось каже, що він не мав. Він міг звернутися до профільних структур, які би могли повпливати, і це би зберегло життя людей. Подумайте про це. Життя і здоров'я людей. Хоча, чому я цьому дивуюсь? Він, до речі, взагалі зараз вигрібає, я про Флеша, доволі справедливо. Але питання ж про інше. Чому я дивуюсь? Бо що у мене керують країною, радник у них такий, як і вони, відповідні. Тому бачимо, що отримав. А ще нема великої кількості дорослих у всіх галузях. Їх не вистачає. Дорослих, розумних, компетентних. В країні вирує хаос. Хаос, який побудований на піарі і хайпі. Хаос, де президент може порушити закон, наприклад, запровадити санкції на опозиціонера, опозиційного політика, наприклад, на мене. Просто запровадити з порушенням Конституції. І мовчить про це Конституційний суд. Як, до речі, мовчить він і про порушення Зеленським закону, коли призначається у нас незрозуміло хто, незрозуміло куди. До речі, а скажіть, будь ласка, що це за внесення уряду рішенням депутата Верховної Ради, коли для цього чітко прописана норма закону, Конституції України, що це повинні робити, робити прем'єр-міністр. А зробили депутати, слуги. Це для чого? Щоб потім мати можливість зняти цей уряд як нелегітимний, бо він призначений з порушенням Конституції. І знову Конституційний суд мовчить, і жоден депутат, навіть від опозиції, не звертається до цього суду. У нас Конституційний суд чи хер? Хоч давайте з'ясуємо. Чи у нас структура, яка каже, чого бажаєте, і виконує бажання Зеленського? Я колись розпустили вже Верховну Раду по його бажанню. Взагалі те, що ми бачимо зараз, і атаки на свободу слова, і введення санкцій проти громадян України, і порушення Конституції в питанні призначення уряду або змін. І взагалі це навіть гірше, ніж Янукович. Чи хіба я один це розумію? Так от, коли замість роботи над помилками шукають виправдовування, а замість покарання можна відкупитися чи почати працювати на владу, і на твої дії закриють очі, то проблема буде перманентно повторювати. На полігонах, на виставках, на шикуваннях, де завгодно. Це про все, а не про якийсь окремий випадок. І ще одне. Якщо в країні хаос, то він вирує майже у всьому. Про це забувати не можна. І в цей момент єдине, що ми бачимо, як по-дитячому веде себе оточення Зеленського, яке для того, щоб запускати псевдоочікування, роблять гучні заяви. Наприклад, 22.07, декілька днів тому, радник Офісу президента Лещенка заявив, активна фаза війни закінчиться в найближчі 2-3 місяці. За цей час у росіян знов з'явиться бажання до перемовин. Вчора Подоляк, ще один радник Офісу президента, заявив, ми заходимо в фінальний раунд цієї війни. Я не знаю, що вживають в Офісі президента, що їм туди підвезли, але оці інфантіли вже трохи замахали. Країні потрібні дорослі політики. Країні потрібні відповідальні політики. А маємо? Ви все бачите самі. Ми маємо наслідки вибору 2019 року. Робіть висновки, не робіть більше помилок. Дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео і окремо подяка, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, приєднуйте ЗСУ.
Бо ЗСУ – це порука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, Па-па.